9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один військовий загинув на сході країни минулої доби. Ще двох поранено, повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Незаконні збройні формування здійснили 24 обстріли. Били з артилерії, мінометів і бронетехніки. Під час однієї з вогневих атак ворога загинув мирний житель. У Чермалику на півдні Донеччини артилерійський снаряд розірвався на подвір'ї приватного будинку. Військові медики об'єднаних сил надали пораненому чоловікові допомогу та евакуювали його до лікарні. Втім, від одержаних травм він помер. Сьогодні на лінії розмежування уже 5 ворожих обстрілів. На міжнародних навчаннях «Сібриз» сьогодні останній день вишколу. Під час другої практичної фази маневрів у морі вишикувалася ескадра військових кораблів і провела тренування типу «Фотекс». У них взяли участь авіація ВМС України та США. Цього року до міжнародних навчань долучилися 3 тисячі військових із 19 країн. Задіяли також 30 кораблів і 30 літаків. Нічні навчання хмельницьких спецпризначенців. Майже 2 сотні розвідників 8-го окремого полку десантувалися вночі в умовний тил противника. Тактико-спеціальний вишкіл триває уже другий тиждень. Під час маневрів офіцери та контрактники вдосконалюють професійні навички. З-поміж спецпризначенців, які виконували нічні стрибки з Мі-8, чимало жінок – військовослужбовець. Зустріч у нормандському форматі сьогодні запланована у Парижі. Вона відбудеться на рівні радників глав держав України, Німеччини, Франції та Росії, які мають підготувати зустріч на найвищому рівні. Україну на переговорах представлятиме заступник керівника Офісу президента Вадим Пристайко. Раніше Володимир Зеленський запропонував президентові Росії формат переговорів за участі очільника США Дональда Трампа. Зниження ціни на газ на чверть призведе до здешевлення комунальних тарифів і багатьох товарів. Про це заявив співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко під час поїздки до Москви. За його словами, завдяки діалогу з російською владою, поліцилі вдалося домовитися про вигідний контракт щодо газопостачання. Його планують укласти вже наступного місяця. Ниже ціна буде на 25%, а це значить, ниже буде комунальний тариф, це значить зниження цін на товари всі, де присутствує газ. А он присутствует везде во всех товарах первой необходимости. Это существенный отход от бедности, в которую погрузилась страна с этими коммунальными тарифами и ценами за последние 5 лет. Пора літніх відпусток у розпалі. І якщо одні вирушають до моря, інші надають перевагу Карпатам. Щороку тисячі українців їдуть не лише милуватися горами, а й плавати гірськими річками. Чим нині приваблюватимуть туристів при Карпатці, знають мої колеги. На Прикарпатті туристи дедалі частіше обирають кемпінги для відпочинку і дешевше, і ближче до природи. Невеличкий хостел, дерев'яні будиночки, прості намети і бажано на березі річки. Тисячі відвідувачів щороку. З усієї України приїжджають навіть з-за кордону. Ну, найбільше іноземці то з Польщі, поляки, приїжджають і чехи, і словаки. 2 роки тому до нас приїжджали з Німеччини 30 дітей на сплав на 7 днів. От вони ходили на сплав. Та приїжджали 2 пенсіонерів, да, з Нової Зеландії. Віктор з друзями приїхав з Одеси. Шукають на літо місце для таборування. Планують привезти сюди більше 100 дітей. Кажуть, вражені і краєвидами, і сервісом. Тут є умови, скажімо так, і як на намети, для наметів, і, ну, скажімо так, на різний гаманець. Можна десь дуже, скажімо так, економічно відпочити, а можна чуть дорожче. Неабиякої популярності набуває нині активний туризм. Вело- та спелеотури, трекінг, рафтинг, сплави. На чому плисти – вибір широкий. Тут і швидкі каяки, байдарки, сапи, багатомісні надувні катамарани та рафти. Керувати човнами може кожен, запевняють інструктори. Для керування є грибок табань, це занурення весла, якби таке гальмування, скажімо так. Якщо я гальмую зліва, човен повертає наліво. Якщо я гальмую справа, човен повертає направо. Сплавлятися Дністром можна і на більш спокійних плавзасобах. А це судно здатне ходити мілководдям, розповідає капітан. В Україні подібних йому немає. Йому вистачає 30 сантиметрів, щоб ходити. Коли річка опускається, ми йдемо не так, от, як зараз посередині допустимо, а ми йдемо по своєму фарватеру. Мандрують на такому кораблику одним із 7 природних чудес України – Дністровським каньйоном.
друзі подарували таку прекрасну можливість побачити Дністровський каньйон зсередини. Всі ми вчили по географії те, що тут неймовірна краса, неймовірна природа. Навіть є птахи, занесені до Червоної книги. Щоправда, кажуть туристи, вражає їх не лише мальовнича природа, а й дороги, які потрібно здолати, щоб дістатися до місця відпочинку. Жан Дучак, знову Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У власному смітті може потонути село Худяки під Черкасами. Десятиліттями місцеві жителі скидають непотріб у кар'єр за 300 метрів від найближчих хат. Раніше смітник хоч якось розрівнювали, але за останні кілька років він стіною виріс над дорогою. Чому? З'ясували наші кореспонденти. Такий вигляд має дорога через Худяки до мальовничого берега Дніпра. Узбіччя та яр завалені сміттям від побутового до будівельного. У пана Василя дача у Худяках. Ну, місцеві в основному висипають. Раніше, я пам'ятаю, ще 10 років назад, мабуть, то тут регулярно бульдозера, його загортали туди в канаву красиво, що ні воні, нічого ніде не було. А це останні роки, звісно, страшне. Місцеві жителі і не приховують. Непотріб скидають у кар'єр, не на камеру кажуть. І іншого варіанту позбутися його у Худяках просто немає. А от пані Валентина запевняє, вже кілька років раз на тиждень побутові відходи у селі забирає сміттєвоз. Тариф невисокий – 5 гривень з людини на місяць. Зараз їздить, що це кожну середу, мабуть, їздить машина, це сміття збирає купити цими двором. Худяки вже більше року входять до ОТГ з центром у сусідніх Леськах. Усе керівництво в роз'їздах. По телефону заступник голови каже, сміттєзвалище у Худяках – давня проблема. Я неодноразово звертався і в поліцію для того, щоб був контроль над цим сміттєзвалищем, щоб люди туди не везли. Але вже історично так склалося, що чомусь люди от звикли гадити себе в селі. Знають про звалище й в обласній екоінспекції. Фактично і юридично це так званий стихійний смітник. На нього немає жодних документів. За законом, кажуть екологи, відповідальність за нього повністю на сільраді та голові ОТГ. Чітко написано. Вони утворюють сміттєзвалище, вони його контролюють, вони забезпечують вивіз сміття. Вони забезпечують надходження сміття на полігон. Та от покарати чи хоча б зафіксувати факт несанкціонованого забруднення побутовими відходами екологи не можуть. Для перевірки потрібна письмова заява. А від жителів Худяків скарг на стихійне звалище поки не надходило. Та й ліквідувати його сільрада не може. Бракує грошей. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Відпочивальники на грецькому острові Халкідіки повертаються на пляжі. Нагадаю, напередодні там пронісся шторм, 7 туристів загинули, понад 100 зазнали травм. Але щойно негода вщухла, люди знову почали купатися і засмагати, попри те, що працівники готелів ще не встигли навести лад на узбережжі. Скрізь лежали перекинуті парасолі, викорчовані дерева, потрощені стільці та шезлонги. Для мене це не має особливого значення. Ми залишаємося тут ще на 4 або 5 днів. Побачимо, усе гаразд. Стихія, шторм – це ж природні речі. Що тут можна додати? Потужна лісова пожежа спалахнула у провінції Мугла на південному заході Туреччини. Через суху, спекотну погоду та сильний вітер вогонь стрімко поширився на велику площу. З ним борються понад сотня пожежних підрозділів, 18 бульдозерів і 20 вертольотів. Полум'я вже знищило більше як 350 гектарів зелених насаджень. Пожежу локалізували, про загиблих або постраждалих не повідомляють. Що саме стало причиною загоряння, ще невідомо. Південній провінції Італії затягнуло димом від лісових пожеж. Роботу екстрених служб ускладнює сильний вітер. Воду доводиться скидати з літаків. У Катанії берегова охорона евакуювала людей з пляжів, оскільки узбережжя теж укрила імла. Місцева влада, втім, запевняє, ситуація під контролем. Пожежі в Італії спричинила 40-градусна спека, яка запанувала по всій Західній Європі минулого місяця. Інциденти з серйозними наслідками. США споряджають свої військові кораблі до Ірану і запровадять проти цієї країни нові санкції. До чого тут британський танкер? Дмитро Анопченко з'ясовував подробиці. Першою про те, що відбувається, розповіла світові телекомпанія CNN. Повідомлення із позначкою терміново, мовляв, в Ормузькій протоці 5 іранських катерів спробували зупинити британський танкер, що залишав Перську затоку.
Нам сказали, цей фрегат націлив свою зброю на іранські судна, та через гучномовець повідомив, вони мають забиратися. А корабель якраз обладнаний величезними гарматами на палубі, щоб протистояти маленьким катерам. Трохи пізніше цю інформацію CNN підтвердило Міністерство оборони Сполученого Королівства, уточнивши, все так і сталося, тільки іранських катерів було не 5, а 3, що втім суті не змінює. Оборонне відомство США пропонує терміново відправити в район інциденту американські військові кораблі для охорони судноплавства. Їхнім завданням стане супровід торгових суден. Паралельно США хочуть моніторити ситуацію з повітря. А глава американського комітету начальників штабів повідомив, Вашингтон діятиме не сам, збирає міжнародну коаліцію. Це буде програма «Страж», для фінансування якої повинні скинутися європейські партнери Америки і ті країни, які здійснюють судноплавство в районі Ірану і Ємену. Що цікаво, в самому Ірані інформацію про спробу захоплення британського танкера заперечують. Елітний підрозділ місцевих збройних сил, так званий корпус стражів ісламської революції, розповсюдив повідомлення, де йдеться, інцидентів із іноземними суднами за останні 24 години не було. І це підтверджує, команди спробувати захопити танкер зверху не надходило. Скоріш за все, це ініціатива військових нижчої ланки. Втім, і вона могла поставити світ на грань війни. Зайди все трішки далі, ніж зараз. Дональд Трамп уже проанонсував нові санкції проти Ірану, а американська преса пише, мовляв, якби не майбутні вибори, коли рейтинг президента постраждає, почне він зараз бойові дії, не виключено, що відповіддю на спробу захопити британське судно вже стали б точкові ракетні удари. На щастя, поки все обмежується тільки політичними заявами. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Дипломатичний скандал між Британією та США наближається до розв'язки. Посол, якого Трамп обізвав дурним, пішов у відставку. Що чекає на дипломата далі і як цю новину сприйняли в Лондоні, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Це його останні дні на посаді посла Британії у США. І навряд чи він з'являтиметься на публіці до закінчення терміну. Кім Дерок – дипломат із 42-річним стажем. І це його президент Трамп обзиває дурним і пришелепкуватим. Нинішня ситуація унеможливлює мою роботу як посла у тій мірі, в якій мені б хотілося. І хоча моє призначення тут має тривати до кінця року, я сподіваюся, що у нинішніх умовах буде відповідально призначити нового посла. Сер Дерок розлютив американського президента мимоволі. Таємне листування посла із Лондоном потрапило в пресу. Так стало відомо, що адміністрацію Трампа він вважає невмілою та хаотичною, а самому президенту пророкує ганебний кінець. Цей витік інформації порушує одразу кілька надзвичайно складних питань. Перше, що хтось навмисне хотів зашкодити або відносинам Британії і США, або особисто панові послу. Мотиви цих людей нам невідомі. Тож дуже важливо дізнатися, хто саме за цим стоїть. Наразі триває розслідування того, як посольські депеші потрапили до журналістів і чи не причетна до цього інша держава. Насправді, добровільна відставка посла стала ідеальним закінченням цього скандалу. Адже Лондон опинився у глухому куті. З одного боку, Трамп дав чітко зрозуміти, працювати з Дероком не буде. З іншого боку, відкликати посла означало б дозволити іншій країні втручатися у внутрішню політику. А на міжнародній арені це розцінювалося би як неабияка слабкість. Ситуація дійсно унікальна. Жодному британському послу не доводилося чути такі образи від очільника іншої держави. Це дійсно незвичайне явище. Чи відомо вам про будь-який інший випадок, коли глава дружнього нам уряду відмовлявся працювати з представником її величності? Це вперше за 37 років моєї роботи в МЗС трапляється така ситуація. У будь-якому випадку тепер президент Трамп вважатиме, що з легкістю може керувати британськими дипломатами. А от посол у Лондон повернеться героєм, адже завдяки його звільненню вдалося загасити чималий дипломатичний конфлікт між Лондоном та Вашингтоном. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». Тисячі людей у Боснії та Герцеговині вшанували пам'ять боснійців-мусульман, убитих під час різанини у Сребрениці. Люди ходою пройшли до меморіального кладовища Поточарі.
Під час церемонії поховали нещодавно виявлені останки 33 людей. Наймолодшій жертві на момент вбивства було 14 років. Жалобні заходи відбуваються щороку за участі тисяч родичів жертв, місцевих політиків, іноземних делегацій. Нагадаю, різанина у Сребрениці – найбільше масове вбивство в Європі після Другої світової війни. Тоді, 95-го року, підрозділи боснійських сербів убили близько 8 тисяч боснійців-мусульман. Вони пітніють на тренажерах, дбаючи про гарну фізичну форму, та водночас замінюють собою електростанцію. В Каліфорнії працює екологічний спортклуб. Його відвідувачі, гаруючи на заняттях, виробляють електроенергію для клубу. Як це працює, знає Катерина Кравець. Цей спортклуб у Сакраменто наразі єдиний у США, що майже повністю забезпечує себе електроенергією. Усе завдяки тренуванням відвідувачів. Власник закладу, колишній морпіх, встановив для цього спеціальні інноваційні тренажери. Їх принцип роботи подібний до того, який застосовується на сонячних панелях та вітряних турбінах. В обладнанні вміщені мікроінвертори, за допомогою яких тренажери задіють кінестичну енергію, що виробляється під час тренувань. Відвідувачі, займаючись на тренажерах та спалюючи калорії, виробляють енергію, яку ми використовуємо для забезпечення енергопотреб клубу. Звісно, це залежить індивідуально від кожного клієнта, наскільки швидко він біжить по доріжці. Але в середньому за 20 хвилин тренування можна виробити щонайменше 20 ватт електроенергії. А що найбільше, на одному тренажері можна виробити до 200 ватт на годину. Як результат? Замість щомісячних 680 доларів за електроенергію, спортклуб почав сплачувати лише 30. До того ж, це неабияк подобається нашим клієнтам. Вони підтримують гарну фізичну форму та здоровий дух, і заразом у такий екологічний спосіб дбають про здоров'я усієї планети. Відвідувачі усвідомлюють, що зробили щось хороше не тільки для себе, а для своєї громади та світу загалом. Адже навіть такий невеличкий заклад, як у нас, ця маленька цятка на мапі світу, все одно робить те, що матиме глобальний вплив на усіх. Власник клубу каже, що його мета, аби подібних закладів ставало більше. І вони, зрештою, змогли у такий спосіб забезпечити не тільки власні потреби в електроенергії, а й потреби усього міста. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. Американські астрономи виявили дві надмасивні чорні діри, що перебувають на шляху до злиття. Завважки вони у 800 мільйонів разів більші за Сонце. Розташовані за 2,5 мільярди світлових років від Землі, виявили їх за допомогою комп'ютерного телескопа «Габл». Пара юних сурикатів з'явилася у Честерському зоопарку. Вони народилися 6 тижнів тому, наприкінці травня. Звіринець опублікував відеозапис, на якому дитинчата бавляться одне з одним і з батьками. Там регулярно влаштовують півгодинні сеанси спілкування відвідувачів зі звірами. Тоді їх можна навіть погодувати. Сурикати дуже товариські, завжди радіють гостям. У дикій природі живуть зазвичай в Південній Африці. Харчуються скорпіонами. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.